Сумський дитячий будинок сьогодні перевіряли на готовність до нового навчального року працівники Держпродспоживслужби. Перевіряли дотримання санітарних норм у закладі та дивилися, чи готовий він до роботи в умовах пандемії. Про результати перевірки розповість Євгенія Токарєва. Інспекцію розпочали на вході. Один раз на день лікар тут вимірює температуру працівникам, два рази на день – зранку та ввечері – дітям. У дитячому будинку живуть 35 вихованців від 5 до 17 років. Жодна постороння особа без надобності до нас на територію не заходить. Як ви вже бачили, що обов'язково всі, хто заходить до закладу, крім працівників, вимірювання температури з записуванням адреси проживання цих людей, хто приходить. Діти за межі території виходять, якщо у нас вони вільно виходили і ходили до школи, то в період карантину за межі території виходять тільки в супроводі вихователів або в супроводі дорослих за наявності захисних масок, захисних рукавичок. Далі інспекторка перевіряє групи, у яких проводять час діти, та спальні. В звичайний період у нас набагато уютніше, килимові коврики. У кожної дитини є своя м'яка іграшка, яка з нею спить в ліжкові, але на період карантину все це прибрано. Потім туалетні кімнати. Внутрішнє оздоблення туалетної кімнати відповідає вимогам санітарного законодавства. Поверхня стін і підлоги вкрита плиткою, на стелі пластик. Всі туалетні кімнати облаштовані індивідуальними кабінками відповідно до вимог. Тобто діти друг друга не бачать, і це дуже зручно. І є паперові рушники в тримачах, обов'язково це наша вимога. І є рідке мило. Працюють всі змішувачі, ми бачимо, що все дотримується. І ви бачите, що засоби індивідуального захисту, зубні щітки теж визначені, стоять в стаканчиках, щоб не контактували. Їдальня у дитячому будинку розрахована на 40 дітей. Зараз столи стоять на відстані 1,5 метри один від одного. Окремо знаходиться шафа з посудом, усі ємності промарковані. На харчоблоці так само. За словами директорки Любові Рудики, заклад забезпечений масками, антисептиками та дезасобами. Маски працівники змінюють кожні 3 години. Коли ми знаходимося в перчатках, то знімаємо перчаточки, ми торкаємося до обличчя, кладемо ми пакетик з антисептиком, вододрочим нам забризкуємо, закриваємо герметичний пакет і контейнер закриваємо. А потім як будете одягати? Миємо руки з милом, обробляємо дезрощину. Антисептиком. І одягаємо. Для видачі страв кухарі одягають захисні екрани. Зручно в щітках? Ну, так сказати, не особа, але ж... Ні, не особа. Не дуже зручно, але треба. За результатами перевірки, сумський дитячий будинок має отримати акт готовності закладу. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. За словами помічниці лікаря-епідеміолога управління Держпродспоживслужби Сумської області Олени Новгородської, наразі у Сумах вже перевірені садочки, школи та центри позашкільної освіти. На черзі профтехучилища. Різного плану зауваження, насамперед, це десь невідповідність вимогам внутрішнього оздоблення приміщення. Да, ось, насамперед, це більшості це ось таке. Що не дотримання протиепідемічних вимог, бо школи тільки починають працювати, ми не можемо. Ось садочки вже працюють, ми вже їх перевірили, і вони працюють, то порушень там немає.